День хрещення Київської Русі України відзначають 28 липня. Історики стверджують, що саме в цей день прийняв християнство київський князь Володимир Великий і після цього охрестив Київську Русь. З особливою пошаною до свята ставляться віряни. Ми знаємо, що хрещення Русі України було 3 рази. А в 988 році вже князь Володимир охрестив. І тоді вже ті, що навіть були на службі в той час, то відчули, що ніби вони були на небесах, що настільки це воно таке знакове свято. Ну і все ж таки ми ж молимося за те, щоб Україна була вільною, незалежною. Оце свято так і теж підтверджує те, що Україна має жити у віках. Це найбільше свято. Але державність мусить, всі мусять зрозуміти, що нас не треба єднати з усіма народами, бо це є наше українське свято. І започатковане рівноапостольним князем Володимиром, який до того був ідолопоклонником. Але після, коли прийшли усі оці, кого він посилав, посланці, і розказали йому про всі релігії, тому він все-таки вибрав свято, релігію для нашої країни. Віряни моляться сьогодні за мир та перемогу України. Найперше мусить бути Євангеліє на першому місці, а потім вже все інше. І якби у нашій державі всі дотримувалися цього, то я думаю, що ми все-таки зможемо перемогти усіх наших ворогів, неприятелів, які привласнили нашу історію України і ремствують про те, що це все їхнє. Ми українці, і перемога буде за нами. Це знакова історична подія для всього українського народу, розповідає Степан. Це подія для нашого народу особливо важлива тепер, коли йде війна з боку Росії. Це духовність, вона дає силу для перемоги. І ми в це віримо, що ми переможемо духовно, тому що з нами Бог і з нами сила. Велика історична подія відбулася 988 року на річці Почайній, де хрестилися всі кияни. Князь Володимир обрав грецьке православ'я, яке справді було тим, цією рушійною силою, яка змінила апріорі докорінно багатьох людей тогочасних, які ще були, так би мовити, якби у вісні, які спали, тому що більшість людей було ідолопоклонниками, які ще не були просвічені світлом Христового Євангелія. І після якраз таки цього хрещення Київської Русі на нашій землі і по сей день воссіяло євангельське світло і слава Богу, яке просвітило усіх нас і просвічує далі. У сьогоденних реаліях це велике релігійне свято є як ніколи актуальним, стверджують віряни. Адже віра та молитва захищає наших бійців та наближає перемогу.